Ну да. Трошки. Що? Пішла? Ромашка. Будьмо. Пішла. А це от паштет. Павло Пташинський. Все, що від нього лишилось. Пацан просто супер. І паштет вообще офігенний. Да. Ну що, заспіваємо наші. Це тільки друга? Так. Чу, мужики, якісь вони мужики. Мовчи, жінка. Не-не-не. Ти взагалі, оператор, ти мовчиш. Твій голос — це камера. Твої очі — це камера. Голос — це пляма блокада. Відчуваєш, який в мене голос тепер? Включай.